Вітаю, це Новинар Віклі, перший випуск 2024 року. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня – масовані ворожі ракетні атаки, повернення додому українських полонених, початок розгляду у Верховній Раді проєкту закону про мобілізацію. Про це і не тільки далі. Протягом тижня, що минає, рашисти посилили терор проти мирного населення, піддавши масованим ракетним обстрілам українські міста. Харків знаходиться під прицілом окупантів з кінця грудня минулого року. Так, 29 грудня росіяни вдарили по місту 22 ракетами. 30 грудня ворог випустив по Харкову щонайменше 6 ракет. 31 грудня вночі московити атакували Харків шахедами. В ніч на 2 січня ворог повторив масовану атаку по місту, застосувавши засоби повітряного нападу різних типів. В результаті поранені 63 людини, з них 6 діти, 2 загинули. 3 січня рашисти поцілили ракетами у 35-ту школу Харкова, вдруге від початку Великої війни. Загалом у період з 29 грудня до 3 січня в Харкові пошкоджені 138 будинків, в тому числі готель «Харків Палас». Напередодні ракетної атаки 3 січня наслідки ворожих обстрілів прокоментував голова військової адміністрації області Олег Синігубов. Після останніх фактично подій у нас відповідно постраждало 63 людини, з них 6 – це діти. 28 людей знаходяться у лікарнях, з них 4 – це знову ж таки діти. 2 людини у вкрай важкому стані, ну і одна людина, це літня жінка, загинула внаслідок цих атак. Далі вживаємо заходів щодо ліквідації наслідків, фактично, оскільки у нас 134 житлові будинки пошкоджено, деякі з них аварійні, оскільки ми маємо проводити всі експертні дослідження, оскільки є загроза руйнування цілого житлового будинку. І після того, звичайно, будемо вживати заходів щодо оперативних ремонтів, оскільки є фактично необхідність дуже швидко провести такі ремонти. Залучаємо фактично допомогу із наших сусідніх областей, це Полтавська там область і в тому числі і Житомирська там область, які вже надали нам фактично будівельні матеріали, біля 3000 профлисту, якими фактично зашиваємо вікна, оскільки внаслідок знову ж таки ворожих обстрілів більше 3000 вікон вибиті, фактично, які ми маємо зараз оперативно зашити. І це лише житловий фонд. За останніми даними обладміністрації, 16 людей, які зазнали поранень під час ракетних ударів РФ 2 січня, лишаються в лікарнях. Серед них 9-річний хлопець з мінно-вибуховою травмою та 56-річний чоловік у тяжкому стані. Він прооперований. Рашисти ж масовані ракетні удари по Україні та Харкову, зокрема, намагались представити як відповідь на нібито обстріли силами оборони Бєлгорода. Навіть скликали з цього приводу Радбез ООН. Ретельний же аналіз, зроблений нашими військовими на передовій, свідчить, що 30 грудня Бєлгород московити обстріляли з градів, убивши зо 20 цивільних. Маячню про велике возмездіє спростував і гречник командування повітряних сил України Юрій Ігнат. Так, зрозуміло, їм потрібна картинка сьогодні для того, щоб показати росіянам, що вони тут помстилися за все. Відповідно, от і інформаційній парадигмі вони, власне, виступають зараз, і Путін говорить про це, і вони всі їхні телеграм-канали показують, беруть жорстокі такі найбільш картинки, які десь там наші громадяни допомагають їм, так, телеграм-канал, ну як допомагають, в лапках, я маю на увазі, так, виставляють, там, вибух там, беруть з Києва, оті найжахливіші кадри. Мені показують, що це велике возмездіє і так далі, так далі. Ну, я хочу сказати, що попри ті руйнування, які є ще сьогодні, дійсно співчуття всім, хто постраждав, людям є і загиблі, на жаль. Ну, але, а за літаки російські збиті, а за російський воєнний корабель потоплений, це теж все реакції, чи як це сприймати? А війна взагалі проти України, це реакція на що? На нетерпимість до нашої України, до нації, до нашої незалежності. Тому це йде війна. Від масованих ракетних атак по Україні, завданих окупантами з 29 грудня до 3 січня, найбільше постраждала столиця. В Києві рятувальні роботи тривали 5 діб. Результат рашистського обстрілу – 32 загиблих. Загалом в Україні загинули 53 людини, 170 поранені. Руйнувань зазнали 18 населених пунктів в 10 областях. Тільки в ніч на 2 січня ворог випустив по українських цивільних, військових та об'єктах критичної інфраструктури
99 засобів повітряного нападу. Збити силам ППО вдалося 72. 10 аеробалістичних ракет «Кинджал», 59 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 і 3 крилаті ракети «Калібр». Ми маємо відповісти на атаку Росії мовою, яку розуміє Путін. Так, масовану ракетну атаку по Україні 2 січня прокоментував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він пропонує посилити санкції проти Московії, щоб вона не могла створювати нову зброю з контрабандних компонентів, та надати Україні ракети дальнього радіусу дії, які дозволять нищити пускові майданчики і командні центри. Аналогічні міркування висловили і в комітеті німецького Бундестагу з питань оборони, закликавши негайно відправити українцям далекобійні Тауруси. Втім, позиція уряду ФРН щодо цього поки лишається незмінною. За даними видання Bild, Німеччина не надіслала Україні офіційну відмову, однак не публічно дала зрозуміти, що наразі ці ракети не постачатиме. Тим часом у паралельній реальності, у так званій Організації Об'єднаних Націй, закликали Росію та Україну до негайних кроків щодо деескалації війни. Зокрема, Верховний комісар ООН з прав людини Волкер Тюрк заявив, що в Україні та Росії спостерігається тривожна ескалація бойових дій і закликав до негайних кроків щодо деескалації, забезпечення захисту цивільного населення та поваги до міжнародного права. No comments. Між тим, стало відомо, що 10 січня відбудеться надзвичайне засідання Ради Україна-НАТО. Про це повідомили в Альянсі. Засідання проводять на запит України через масовані атаки Росії. Тим часом у Києві СБУ затримало 4 блогерів, які знімали на телефони наслідки ворожого ракетного обстрілу. Про це повідомив речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко. Служба безпеки встановила особи 4 мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про наслідки масованої ракетно-дронової атаки РФ на Київ. Зранку 2 січня вони здійснили несанкціоновану відеозйомку ворожих прильотів по місту, а також розмістили відповідні медіафайли у соцмережах. Ці відео миттєво підхопили численні пропагандистські пабліки країни-агресора та інформресурси спецслужб РФ. Отриману інформацію окупанти і їхні поплічники могли використовувати для підготовки нових та коригування повторних повітряних ударів по Києву. Під час невідкладних заходів за місцями фактичного проживання блогерів виявлено мобільні телефони, які вони використовували для фіксації і поширення забороненого контенту. Наразі тривають комплексні перевірки, за результатами яких буде вирішуватися питання щодо притягнення цих осіб до відповідальності. В Службі безпеки нагадують, що публікація відео з наслідками ворожих влучань у соцмережах вважається коригуванням вогню і карається позбавленням волі до 12 років. До інших тем. Україна повернула з полону 230 воїнів, серед них оборонці Маріуполя та острова Зміїний. Зокрема, захисники Азовсталі – це бійці Збройних сил, Національної гвардії, військово-морського флоту, прикордонники. Тепер на них чекає медичний огляд, допомога з відновленням документів та реабілітація. Загалом повернули 225 чоловіків та 5 жінок, повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Нарешті, через значний проміжок часу, нам вдалося провести дуже складний обмін. Сьогодні повернулись в Україну 230 її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїни, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені. З Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити. 182 з 230 визволених мали статус військовополонених, 48 вважались зниклими безвісти. Серед визволених 15 мешканців Харківської області. Додому повернулись 6 жителів Богодухівщини, 2 з Ізюмського району, по одному з Дергачів, Чугуєва, Куп'янська, Первомайського та 2 мешканців Харкова. Також з ворожого полону звільнений 21-річний цивільний житель Ізюма, повідомив голова військової адміністрації Харківщини Олег Синігубов.
4 січня у Верховній Раді почали розгляд нового закону про мобілізацію. Обговорення документу триватиме кілька днів. Участь у ньому братимуть командування Збройних сил України та представники Міністерства оборони. Раніше заступниця голови парламентського комітету з питань інформаційної політики Євгенія Кравчук заявила, що урядовий законопроєкт про мобілізацію не винесуть на розгляд Ради в тому вигляді, в якому його зареєстровано. За її словами, підготують компромісний варіант. Ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись. І я думаю, що це буде все-таки комітетська версія. Є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі. І це велика така міжвідомча робоча група, тому що ми бачили зауваження від, наприклад, омбудсмана, тобто уповноваженого з прав людини. А є певні занепокоєння, щоб не було якихось корупційних норм, бо, наприклад, та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку боржників так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до ТЦК, очевидно, якісь їхні там права можуть бути поражені. Але, знову ж таки, це все має бути в зрозумілий, справедливий спосіб. Тим часом для ознайомлення нардепам вже переданий новий проєкт закону про мобілізацію. Він, зокрема, передбачає демобілізацію військових через 18 місяців служби, а також звільнення строковиків через місяць після набрання законом чинності і відстрочку від мобілізації на 12 місяців. Крім того, пропонується надати право на звільнення особам з інвалідністю не лише першої та другої, але й третьої групи. Також йдеться про заборону мобілізації осіб з третьої групи інвалідності. Ініціатор законопроєкту – народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Посилення ж мобілізаційних заходів в Україні наразі не запроваджувалось, повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ України Володимир Фітьо. Зараз мобілізація, яка триває, вона триває безмінно з лютого 2022 року. Здійснюються заходи оповіщення в громадських місцях. Тобто, де законом не заборонено, там, відповідно, представники ТЦК можуть здійснювати заходи оповіщення. На даний момент якихось посилень чи послаблень немає, відбуваються стандартні заходи з оповіщення, і люди, які отримали першу повістку, мають розуміти одне, що перша повістка – це всього-навсього для уточнення ваших військово-облікових даних. По ній треба з'явитися в ТЦК, надати документи, пройти медичний огляд, встановити рівень придатності чи непридатності до проходження військової служби. Ну і, звісно, якщо є причини для отримання відстрочки, то їх надати, тому що зараз оновлювати свої персональні дані, військовозобов'язані мають особисто, і всі зміни, які в них відбулися, чи причини на отримання відстрочки, мають надаватися особисто у їх територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Юрій Бардаков, Дмитро Гарбуз, Олексій Кормілець, Сергій Анісімов, Іван Мовчан. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!